зразу, знаєте, впізнала наш зал. А це сходинка, це ж на другий поверх, де ми в бібліотеку підіймалися. І нарешті український прапор. Ці кадри зі звільненого села Благодатне, що у Волноваському районі, поширили 11 червня на своїй сторінці у Фейсбук воїни 68-ї окремої єгерської бригади імені Олекса Довбуша. Олена Піскун родом з Благодатного. На відео українських захисників впізнає приміщення місцевого будинку культури та показує, який вигляд він мав до приходу російської армії. У нас такі концерти тут були класні, знаєте, як збиралися люди в селі. Це село, ну, навіть стоячі були місця, ну, зайнято все, в проходах стояли на концертах. Не тільки будинки потрощені, це і ті дерева, які ти пам'ятаєш зі школи, мимо яких ти там ходив постійно, знаєте. Це там наш футбольний майданчик, де бігали там ті спортивні наші команди, грали у футбол, і тепер воно це в всіх чорних в тих воронках. Олена розповідає, у квітні минулого року з Благодатного виїхали її батьки. Перебувати там було небезпечно через обстріли. Ми взагалі ж відстежували постійно, що відбувається у нас там. Як тільки росіяни проходили повз Благодатне, вони кажуть, повернули танки, пушки, вистрілили на село. А подруга моя ось у Сторожовому, вона рік в окупації була. Вона каже, а ми хочемо додому. І в цій фразі було заложено все. Було зрозуміло, що навіть людина у себе вдома, в своєму будинку, вона не відчуває себе вдома, тому що навколо не Україна. Батьківський дім у Благодатному, додає Олена, зруйнований. Батькам довго не говорили. Знаєте, начебто і будинку не так шкода, а шкода таких речей, які залишились. Мама там сидить і жалкує. Я залишила рушники, ті, що внукам вишивала усім на весілля. А це вже відео, яке опублікували 11 червня бійці 7-го окремого батальйону «Арей-УДА», в якому воїни говорять про звільнення села Нескучне. Олена впізнає на кадрах сільський магазин. В цьому селі вона з родиною жила до початку повномасштабного вторгнення, розповідає жінка. Нескучне було понад рік в окупації. Зовсім поряд, у нас там майже немає поділу, річка тільки розділяє, так як Новосілка, Времівка, Нескучне, там воно, знаєте, хто не знає, місцевості не знає, де закінчується Времівка і починається Нескучне. А такий вигляд тепер має школа у Нескучному, в якій Олена 9 років працює директоркою. Вигорівши кабінет фізики, інформатика, видно чорні вікна, бачите, все горіло, он закопчене. Дуже шкода, тому що школа у нас на честь Миколи Олександровича Корфа побудована. Його дочкою і зятем Володимиром Івановичем Немировичем Данченком. Музей у нас там поряд є, ми дуже тісно співпрацювали. Ми створили в школі медійну студію, у нас своя є Нескучненський медіа-центр, можна подивитися ролики там наші, які знімали. Про свої емоції після звільнення рідних сіл каже так. Є радість велика, великі емоції, бо вчора хто пише, хто телефонує один одному, і вітаємо ж один одного, і розпитуємо, можливо, хто що знає. Але при цьому все одне оце таке відчуття суму і болю, що за це наші хлопці життя кладуть. Та додає, що мріє про відбудову населених пунктів та своєї школи. Юлія Слабінська, новини Суспільне, Донбас.